Вітаю, мої любі! Сьогодні наша зустріч. Досліджуємо штучний інтелект в рамках програми «Проактивний педагог». І з вами, я думаю, ви вже знайомі обличчя. Я Пахомова Ірина. З нами на зв'язочку пані Людмила, вчитель історії, і пан Дмитро, викладач кафедри фізики кристалів. Тож, давайте ознайомимося з нашим порядком денним, що ми сьогодні приготували. З мого боку, я хотіла би поділитися публікацією, де я зібрала усі, які я знаю, курси по дослідженню штучного інтелекту, деякі з них українською, деякі англійською мовою, і таким ресурсом, я думаю, було б корисно подивитися і самостійно щось для себе обрати. Пані Людмила, чи є у вас сьогодні, якийсь... Так, це такий history timelines, швидше для, скажімо так, для істориків, хоча буде і, можливо, якщо хтось з дорослих або навіть дітей може спробувати, тут вони пропонують створити і зберегти історію, хронологію, історію, наприклад, створити свій родовід, можна так сказати. Я потім продемонструю, тут можна додавати родичів, додавати фотографії, записувати свої історії, які зберігаються у хронологічному порядку і навіть з фотографіями. І свої ще не створювала, принаймні додавала родини, пробувала, можна додати. А ось, правда, вони не зберігаються, але покликання є, і можна створити рік хронології, розуміє українську мову прекрасно, хоча видає спочатку англійською, потім можна вмикаєш переклад, і воно перемикає хронологію будь-якої події. Наприклад, я пробувала там Народний рух України, воно видає приблизно там, або там Незалежність по хронології, воно само шукає і вже тобі створює таку хронологічну лінію, можна сказати, таку хронологію подій. Дякуємо. Пан Дмитро, чи приготували ви на сьогодні щось? Так, в мене такий малесенький сервіс, фактично коригування фотографій. Це один з багатьох конкурентів, але, на мою думку, в нього є якісь переваги, я про них розповім. Дякуємо. Дуже раді вас бачити, пані Олено. Дякуємо за те, що ви приєдналися до нашої зустрічі. Чи бажаєте ви поділитися чимось сьогодні з нами? Я хочу поділитися невеличким ресурсом – генератор ідей для статей. Мені він дуже допоміг. Ми станемо на годі. Супер. Дякуємо. Давайте почнемо, пані Людмила, будь ласочка. Так, теж. Я буду переключатися. Видно? Так, супер, ми бачимо. Ось, history timelines, кажу, принаймні, тут можна навіть надати спільний доступ ще, щоб хтось мав, наприклад, разом працювати. Не кажу, те ще не пробувала, але є таке. Я включаю тут, щоб було зрозуміло, українською створіть хронологію історії. Наприклад, там візьмемо... Велика вітчизняна війна. Створити хронологію. Так. Можна... Ми бачимо, що нічого не змінюється на екранчику. Так у вас відбувається? Ні, зараз іде ось воно. Бачите? Іде, не бачимо. Так? Ні, не бачимо. Іде. Зараз, хвилиночку. Відхилити. Ану, поділитися. Можливо, зараз? Бачимо. Воно, бачите, видає іноземною мовою. Якщо я перекладаю, воно ось зараз стає українською. Починається, головних подій, я написала «Велика вітчизняна війна», воно починається вторгнення в Радянський Союз, блокада, Курська битва, важливі події. Тут іде поділитися, воно створює, зберігати, не знаю, щоб собі завантажити, немає, не знайшла поки що. Є ділити, воно створює посилання, і
ти не можеш поділитися, щоб хтось переглянув. Ну, кажу про дій. Називається цей ресурс? History Timelines. І далі, коли листаєш нижче, ну тут є, бачите, більше хронологій, ну не знаю, можна створення, наприклад, ну я не знаю, там чого, виникнення. Написала виникнення ядерної зброї. Не знаю, чи вам таке там видно. Воно так, теж видно. Видно. Ось воно думає. Ой, поділося, певно, що знов я трошечки. Ось виникнення ядерної зброї. Знову воно на англійській. Я перекладаю на українську. Коли даєш покликання, ну, наприклад, от, бачите, тут вже йде все, виникнення, де, коли було створено першу ядерну зброю, в якій країні воно все мені видало. Я на посилання спробую тут чат. Я десь не знаю, де є чат нас чи. Чи є тут чат, що можна писати повідомлення? Ні. Немає. Ну, принаймні, от зараз я в себе відправлю покликання і спробую відкрити його в іншій, в іншому браузері, якщо, ну, в який до цього, ну, тут не зареєстрований, наскільки він покаже це. І цей текст, що згенерувала система, можна його коригувати, так? Коригувати? Ні, не можна. Його можна скопіювати собі, тільки скопіювати. Не зберігається, скопіювати можна. Воно копіюється і зберігається, ну, собі вже зберігаєш його в вигляді, скажімо так, іншому вигляді. Зараз я це спробую іншу вкладку, там, де я відкрила, чи воно мені покаже. Ні, не можу відкрити в іншій вкладці. Ну, тобто воно відкривається, я відкрила в іншому, яка, де я не зареєстрована. Воно те, що я зробила, воно моє покликання відкриває, його можу відразу переглянути. Наприклад, я можу дати покликання, і діти можуть його переглянути. Тобто те, що створилося. Тут, коли гортаєш нижче, бачите, пишете, хочете створити хронологію, що розповідає вашу власну історію. Ми бачимо екрана вашого. Не ви, не бачу. Так, чого ж воно, ага, ось, надіслати воно, ось, тепер видно, так? Так. Пише, хочете створити хронологію, що розповідає вашу власну історію. Ви нажимаєте, почніть уже сьогодні. Я зареєстрована, воно тут просить, з Гуглом не зв'язується. Можна ввести електронну адресу пошти, придумати свій пароль, і тоді ти можеш зайти. Бо чому з Гуглом не синхронізується? Пише поки що помилку. Я вже зареєструвалася, і ось коли я зайшла, бачите зараз, так. Тут пише початок життєпис, записуєте історії, профіль і параметри. Початок роботи. Зараз воно думає. Звичайно, все перекладає зразу на англійську, але коли на українську, воно переводить. Тут розкажіть свою історію. Що є певні запитання, які ви. Ми не бачимо цих запитань. А чого ж воно так не хоче показувати? Не знаю. Те диктує, а це, ну, зараз ще раз перейду на інше. Ой. Зараз видно? Так. Видно.
чомусь пропадає, не знаю, перехожу, перемикаю на другий цей. Розкажіть свою історію. Записуйте свою розмову, вкажіть дати або роки для повної хронології. І тут розкажіть свою історію. Про свої перші 10 років, про своє шкільне життя можна розказати. Ви це все записуєте. Вони, ось, є початок запису. Ви можете пропустити запис, а можете, ну, відразу почати записувати. Ну, тут краще скласти свою історію і його написати, і буде ваша історія. Ми пропускаємо запитання, теж пропускаємо, ну, тобто вони ось тут, бачите, по роках вашого життя, в залежності скільки років, скільки ви прожили, до якого року воно дає ваші історії. Тут буде до 24-го року. Дають інші запитання, і вони формують вашу історію, і, наприклад, коли там вона буде готова, вам її сповістять, про напише на електронну адресу. Бачите, тут створено шкалу часу, якщо початок роботи, з чого? Я там зразу почала, але тут є початок роботи. Видно те, що я роблю? Так, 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 так. Ось знову... те саме, але коли я зразу починала, тут ще можна, я не знаю чому, додати всіх родичів. Зараз я ще раз. А, можливо, зараз я перемкнула, видно те, що я роблю? Так, так. Зараз попрошу, бо я... Ну, тобто, входиш, я вже створила, я заходжу сюди. Не видно. Знову не видно. Що ж воно, як я тільки роблю щось інакше, воно не хоче. Можливо, тому що я мову переключаю. Почати безкоштовно. Ну, то моє ім'я, далі дата народження, відповідно, вписується. І ось тут ви вибираєте, теж воно перекладається, вибираєте родину, кого ви хочете додати дану в історії. Можна маму, тата, брата, там сестру, краща половинка, ну це чоловік, син, дочка, дідусь і бабуся. Можна вибирати декілька разів. Ну, наприклад, там є дідусь і бабуся, ще раз дідусь і бабуся, якщо їх двоє, мама, тато. Вибираємо, наприклад, там брат, сестра, якщо їх там дві, потім син і там дочка. Ну, наприклад, ви вибрали собі родину, яку ви хочете. Далі воно йде наступний. І тут ви вже вписуєте кожного родича, прізвище і ім'я. Воно буде, ну, зараз я не буду, бо це треба буде всіх вписати, але кожного ви записуєте, і потім воно видає, щоб ви дописали історію про них і, наприклад, завантажили фотографії. І в кінцевому результаті воно, тут зараз я повернуся, якщо воно покаже, треба все до початку. Приклад, ну, ви можете цією, ось, бачите, є різні історії, навіть альбом можна додавати і змодерувати, і відправити, наприклад, своїй родині, поділитися. Вона може бути приватною, а може бути публічною, якщо ви цього захотіли. І зможете поділитися нею. Ось, якщо зараз покаже. Чи видно, що перемикається? Вона закрита, ця історія, але трошечки її можна побачити. Історія одного, яка тут створена, Гордона Беннета. Видно? Не бачу. Зараз тоді я знову мушу і ділитися інакше, не знаю чому, того разу так гарно все перемикало. Ось історія Гордона Беннета. Зараз видно? Так. Тут є, де він народився, коли приєднався до футбольного клубу, є фотографія його раннього дитинства, перша робота, і ось така створена історія. Угу. Ну, можливо, комусь стане в нагоді, хто схоче не писати, а створити свою, що є ось таке родинне дерево, або якусь свою історію. Угу, дякуємо. Можна використовувати для якогось персонажа.
Так, можна для якогось навіть персонажу написати чиюсь історію самостійно. Ну, принаймні, для історії мені дуже сподобалося, ще не пробувала. Спробую, як вилучити в дітей, але я думаю, можна і інші галузі науки, наприклад, там щось, ну, історію, там, наприклад, виникнення, не знаю, там, генетики чи якоїсь іншої науки, теж спробувати створити якусь таку хронологію, принаймні, важливих якихось подій. Ну, дякуємо, дуже цікаво. Пані Олена, чи знайомі ви з таким ресурсом? Ні, на жаль, буду тепер детально його вивчати. Так для класних керівників, до речі, теж цікавий ресурс, я думаю. Напередодні свята Святого Миколая, Валентина, можна підготувати дітям також цікаву класну годину. Вони дуже люблять це свято. Да. Будь-яку, я думаю, подію. Історію цієї події, то можна зробити хронологічну цю стрічку. Добре, супер, пані Людмила, дуже дякуємо. Я ще трохи послухаю і буду відключати. Так, добре, давайте продовжувати. Пан Дмитро, будь ласочка. Дякую. В мене такий невеличкий сервіс. В принципі, аналогічний. Увімкнулось? Так. Називається Піквіш. Аналогічні сервіси вже розглядались, в тому числі колеги розповідали минулого разу, але результат мені тут подобається більше. Тут реєструємося за допомогою Google аккаунту, є багато, це такий набір інструментів невеличких, є багато цих інструментів. На мою думку, ті, що варті на увагу, вони розташовані ось тут, Features. Англійською мовою, ну, але нічого тут такого. Покращує портрет або покращує фотографію. Це два різних алгоритми, результати трішки різні. І те, в принципі, нормально. І ще один – це розфарбування. Ну, розфарбування, не можу сказати, що робить краще, ніж інші. А ось покращення робить краще, на мою думку. Натискаємо, тут можемо завантажити фотографію якусь. Ну, я тут з чимось експериментував. Скажімо, ось це завантаження частини фотографії якоїсь, яка була сфотографована з вікна автобуса. Пейзаж якийсь. Ну, як було, як стало. Ну, не знаю, чи вам видно різницю. Видно, ну, трішки. Мені видно різницю. З тих альтернатив, що я бачив, це робить краще. Натискаємо в download і у безкоштовній версії, тут, як завжди, просять гроші, але в безкоштовній версії можна завантажити до 10 фотографій на добу. Так, це одне обмеження, інше обмеження є більш суттєвим. Інше обмеження є таким, що результат буде залежати від початкового розміру зображення. Вони тут це чітко, здається, ніде не прописують, але якщо у вас початкове зображення маленьке, тобто з невеличкою кількістю пікселів, ну, щось таке, чи частина великої фотографії, чи якось сфотографували так, то, ну, точні числа сказати не можу. Здається, якщо за більшим розміром до 700 пікселів, то воно його покращить, по-перше, а по-друге, зробить йому апскейл, тобто вдвічі збільшить кожний розмір, і зробить це доволі класно. Тобто для маленьких зображень,
дуже рекомендую. Для таких середніх зображень до 1280 точок по більшому розміру воно, здається, нічого з розміром не робить, нормально. Для більших зображень, більше там 1280, воно буде результат в безкоштовній версії зменшувати. Тому це не дуже добре. Ну, якщо результат подобається, можна початкове зображення розбити на два розрізати і по частинах це зробити і так далі. Ну, давайте я увімкну зараз, що, з чим я тут наекспериментував. Я вам екран, мабуть, увімкну ось. Видно? Так. Ну, якісь відскановані фотографії старі в мене були. Це те, що я витягував фотошопами всякими, потім після мене це редакція витягувала. А ось це початок. А що, ну, ось, що воно робить з ним? Бачите, да? Оце було, оце стало. А ось як воно його розфарбовує. Так, в принципі, ну, як на мене, це найкраще з того, що я бачу. Оце початок, це покращення, це ще один варіант розфарбовування. Ну, в принципі, все. Єдине, що хочу сказати, ще... я вимкнув, вибачте. Я не бачила цю фотографію останню Гегузіна. Вона опублікована у якійсь книжці. Єдине, що хочу ще сказати, що варто експериментувати з обома алгоритмами. Ну, тут одне стосовно покращення портрету, інше стосовно покращення взагалі фотографії. Це алгоритми різні. Результати інколи краще там, інколи краще там, ми експериментуємо. Усі інші інструменти, що тут є, вони також працюють, прибирання фону і так далі, але це, в принципі, є і у конкурентів також. Тому, ну, як на мене, як усіх. А ось ці два... Ну, мабуть, краще. Так, і ще одне, оце розфарбування, на відміну від конкурентів, ви тут не побачите яскравих якихось кольорів, він робить так лагідно, обережно, щоб не нашкодити. Добре це чи погано, я не знаю, ну, але ну, якось так. Ну, в принципі, в мене все. Рекомендую для фотографії з невеличким початковим розміром. Ось так. Ну так, дуже цікаво. Дякую. Що, поки пан Дмитро тут розповідав, я вже встигла теж зайти туди. Дійсно покращує. Попробувала фотографії, дійсно покращує. Суттєво не міняє, на відміну від того, що я минулого разу показувала, пам'ятаєте, міняла обличчя докорінно. Тут обличчя не міняє, хоча, ну, скажімо, принцип плюс-мінус однаковий, теж проводиш, ось зараз, якщо можна, я завантажила фотографію. Ми не бачимо вашого екранчика. А, бачимо. Дивіться, ось це початкова фотографія. Ну, це у нас були там десь причини, ще я там молоденька така, це була з фартушком. І ось коли я проводжу, ви бачите, вона стає більше, я ще її не завантажу, вона стає більш насиченіша, більш яскраві кольори. Не знаю, чи видно, ось я повернулася назад. Видно. Вибачте, ще одне хочу сказати. Інколи варто це зробити двічі. Тобто, якщо ми бачимо покращення не суттєво, ми його зберігаємо, потім це збереженому фотографію знову туди завантажуємо ще раз. Інколи це спрацює, інколи ні, ну, але спробувати варто.
Але різницю видно, я побачила, ну, принаймні, дає більш насиченіше, бо це фотографія, ну, вже, не знаю, років, більше 10 років зроблена, якість, відповідно, її ще на той час, так як фотографували тодішні, скажімо так, телефони, то вже тепер, наприклад, якість набагато гарніша. Дуже дякую, я те, що вже будете ви говорити, буду дивитися в запису, рада була зустрічі, гарного дня, до побачення. Дякуємо, гарного дня, бережіть себе, до зустрічі. Так, ми продовжуємо далі. Пані Олено, чекаємо. У мене дуже коротка буде доповідь. Я хочу поділитися ресурсом «Генератор ідеї статті». Ну, мені він допоміг. Зараз зачекайте, що я маю зробити, відкрити. Так. На яку тему ви писали статтю? Інтеграція штучного інтелекту та STEM освіти. Супер. То, можливо, нам потрібно зробити окрему рубрику в тому проєкті про активний педагог. Це на конференцію чи це доповідь якась на вебінар? Це доповідь була на педраду на підвищення кваліфікації. Угу. Супер. Зараз я тут відкрив новій вкладці, бо там щось не хоче відкриватися. А у вас є власний блог або YouTube канал? Або ні, але я вже подумаю над цим, бо дуже багато людей захочеться. Будемо раді бачити, тому що я збираю креативних, скажімо так. Я бачила, Дана, я і... підписала. Дякую. І це дійсно, ну, настільки крутезний матеріал, стільки ідей. І, ну, в мене мета така, щоб ми могли ділитися, щоб були хоча б, ну, іноді зустрічалися, і хто б сказав, ой, я зробив те, я то бачив, і так воно набагато швидше і набагато приємніше, ніж ти сам там щось робиш. Так. Так, добре. Так, скажіть, чи видно вам? Так. Мій екран видно? Так. Да. Ну, що, чим він вирізняється від GPT сайту цього? Мені здається, чату. То тут не треба йому писати промпт, надай мені, будь ласка, ідею, так, для виступу. Тут просто пишете ключові слова. Ну, зараз найвідоміша тема – це прогалини освітніх втрат. Так. Що він запропонує? Дуже швидко генерує декілька, 4 ідеї. Це ви перекладаєте, чи він підтримує українську? Він підтримує українську. Спочатку, коли я заходила, він мені видавав, я запит давала українською мовою, а пропозиції видавав англійською мовою. Я просто скопіювала і потім перекласти всю сторінку українською мовою, і він одразу перекладав. Угу. Тут же, бачите, ось він такі пропозиції дає. Угу. Обираєте, і, може, вам готова назва для вашої доповіді, статті, будь-що, але дуже допомагає, бо іноді не можеш правильно сформулювати. Так, особливо, коли ключові слова, і потрібно, щоб ці ключові слова для статті, це дуже важливо, щоб ключові слова були внесені в заголовок, і ти не можеш в голові зробити цю конструкцію. І коли ти бачиш якісь приклади, то набагато-набагато легше. Я з вами повністю-повністю погоджуюсь. Я робила у чату GPT, писала, надай мені 10 варіантів, але не завжди те, що мені подобається. Ну. Да, він більш такі креативні пропозиції, такі з творчим підходом більше. Дає, так. А так, щоб, ну, можливо, стиль потрібно було задати, що це науково-методичне щось таке, надати йому, хто він. Тобто викладач з таким-то стажем пише статтю туди, та так, і надати йому це. Можливо. Але дуже дякуємо. Як називається цей ресурс? Не чули? Article Idea Generator. Окей. Okay. Thank you. Так, дуже гарний ресурс, на мій погляд, можемо користуватися, і
започатковувати свої сторінці вже десь і писати свої ідеї, свої якісь поробки, розробки. Що з мого боку, я приготувала, зібрала на одній сторінці. Курси, онлайн-курси зі штучного інтелекту. Усі посиланнячка будуть під відео. Це україномовні, англомовні курси, більшість англомовних. Деякі з них я проходила. От був онлайн-курс «Штучний інтелект», але залишилися тільки відеолекції. Сертифікат вони давали, коли був час, на один кредит, і потрібно було здати там відповіді на питання. Рекомендую, є досить непогані серії. І такий курс для школярів, студентів, викладачів, «Штучний інтелект». Ну, якщо початківець, тут пише для школярів, в принципі, це можна і подивитися, і не тільки школярам. Цікаві теми. Одна тема ми навіть розглядали в нашому вебінарі по комп'ютерному зору. Так, було таке? Ну і фінальний тест можна отримати. Тут все україномовне, абсолютно безкоштовно і... Отримати можна сертифікат і познайомитися. Там включені в ці курси і Prometheus платформа, і Google платформа. Ну, є і для початківців, і для тих, хто вже більш детальніше знайомиться з цією новою технологією. Ось те, що я хотіла би поділитися з нашими слухачами. Можливо, вони знайдуть корисну інформацію для себе на цих сторіночках. Тож, сьогодні у нас була коротенька, але я вважаю, дуже продуктивна зустріч. І як то кажуть, кратка сестра таланта, да, то ми всі молодці, вклалися дуже швидесенько. Ось, я бажаю нам усім здоров'я, енергії, натхнення. І ви знаєте, побільше зустрічати таких людей, які віддають себе своїй улюбленій справі. Це надихає, це надає можливість творити, робити більше, ніж ми можемо. На сьогодні у нас все. Дякую, що ви були з нами. Програма «Проактивний педагог». Обіймаю кожного. І до нових зустрічей. До побачення. Дякуємо, до побачення. До побачення.